Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Слава тобі, Господи. Того часу, вийшовши із синагоги, Ісус з Яковом та Йоанном прийшов додому Симона і Андрія. А Симонова теща лежала в гарячці, тож йому негайно сказали про неї. Він підійшов і, взявши за руку, підвів її, і гарячка залишила її, і вона почала прислуговувати їм. А як настав вечір, коли вже зайшло сонце, почали приносити до нього всіх хворих і біснуватих. І позбиралося біля дверей все місто, і він оздоровив багатьох хворих на різні недуги і вигнав численних бісів, але бісам не дозволяв говорити, бо знали його. А вставши вранці ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у пустинне місце і там молився. І поспішили за ним Симон і ті, хто з ним, і знайшли його та й кажуть йому: «Всі тебе шукають». А він відповідає їм: «Ходімо в інші місця, до сусідніх сіл та міст, щоб і там я проповідував, адже на те я і прийшов». І він пішов, проповідуючи в їхніх синагогах по всій Галілеї та виганяючи бісів. Слово Господнє. Слава тобі, Христе. До одного містечка невеликого приїхав священник, щоб провести реколекції. Приїхав трошки раніше, служба мала початися увечері, на 6-ту годину. Він вже після обіду був, подумав: «Ну, використаю цей час, напишу декілька листів, щоб вислати, тому що багато назбиралося». І вийшов на вулицю, не знав, де пошта, щоб вислати ці листи. Зустрів одного хлопчика, каже: «Підкажи мені, куди мені йти на пошту?» Цей хлопчик дуже гарно, дуже чемно розказав йому все, так що чітко зрозумів цей священник, куди йому прямувати. І в кінці говорить до нього: «Знаєш, дякую тобі за те, що ти мені так гарно пояснив дорогу. Запрошую в нагороду тебе на вечір, на службу, будуть реколекції». І цей маленький хлопчик дивиться на нього, питає: «А про що ти будеш говорити?» І цей священник відповідає зразу: «Ну, буду говорити, як дійти до неба». І цей хлопчик подивився на нього, каже: «Я не прийду». «А чому?» «Тому що ти навіть не знаєш, як дійти на пошту». Дивіться, це трошки такий смішний, скажімо, приклад, дитячий може. Але він дуже мудрий, тому що дорога до неба справді веде через наше щоденне життя. Не йде тут про пошту, звичайно, але про те, щоб брати життя, яке воно є, і в історії, в якої ми знаходимось, віднайти присутнього Господа Бога. Це дорога до неба, дорога, яка нам дана також. Сьогодні дуже гарний уривок Євангелія, який тільки що ми почули. Бачимо Ісуса Христа, який дуже зайнятий. Оздоровляє, лікує, зустрічає, проповідує. І так в кінці кінців приходить цей момент, коли вже, як говорить сьогодні Марко, євангеліст, Ісус, вставши вранці, ще вдосвіта, він вийшов і попрямував у наступне місце і там молився. На пустинне місце і там молився. Дорогі брати і сестри, ну, власне, ця апостольська євангелізаційна активність, до якої ми всі покликані, особливо тут, також і в католицькому медіа-центрі через, власне, медіа, також викликає потребу, щоб дуже часто виходити на глибину.
Це традиція церкви нам підказує, що апостольство полягає в тому, щоб ділитися плодами нашої молитви. Тобто можемо сказати, що все інше, що не є плодом нашої молитви, нашого спілкування з Богом, наших відносин з Господом, ми не повинні поширювати. Тобто воно не стає апостольством. Євангелізація є, полягає в тому, щоб ділитися тим, що є плодом нашої особистої молитви. Не знаю, чи чули колись про таку спільноту, яка була заснована у Франції, в Парижі, в минулому столітті, вже можемо сказати, це монаша спільнота Єрусалиму, яка, власне, має харизмат, щоб поширювати молитву, глибину молитви, але в містах, в центрі міста. Також і наш засновник, святий Вінкентій Пальоті, говорив про життя тих, які йому, його супроводжували, перших братів, щоб це має бути життя, власне, пустельників, але в місті, в центрі міста. Це дуже цікаве завдання, скажімо, яке, звичайно, не може бути сповнене десь далеко від особистого спілкування з Господом. Воно може бути народжене тільки, власне, на молитві, на Євхаристії, на адорації, на перебуванню з Господом в тишині. Про те я сказав на початку цієї Євхаристії. Бути пустельником, але в центрі міста – це є життя Ісуса Христа, який виходить, власне, щоб проповідувати Царство Боже, і водночас він залишається в постійному перебуванні з Отцем, на розмові з Отцем. Скажемо, що, може, це нелегко, тому що, власне, цей світ, ну, в своїм стилом життя, ну, дуже часто не дозволяє нам залишитися на тишині. Навпаки, треба бути більш голосним, щоб інші нас почули, побачили. Але воно має, ну, короткі ноги, скажімо. І це слово стає пустим тоді. Ще одне, що мене торкнуло, коли молився сьогодні, власне, цим Божим Словом, це з першого читання. Уривок, який говорить про Бога, тобто Ісуса, первосвященника, який став подібним до нас, став нашим братом, звільнив від страху, від переляку, тобто від гріха. Якщо дивимося на, власне, апостольське покликання, наше апостольське покликання, воно повинно бути сповнене також і у свободі, повинно бути вільне від гріха, від страху. Страх, звичайно, він дуже пов'язаний зі смертю. Людина, яка боїться, це людина, яка боїться смерті, навіть на такому емоційному рівні. Часами боїмося простих, здається, речей, щоб хтось не узнав всього, що десь там закрите в серці. Але так в кінці кінців тоді боїмося, що коли ця правда вийде, десь втратимо нашу тотожність, наше життя. Тобто боїмося смерті. І щоб бути справді, щоб наслідувати Ісуса Христа, нам треба бути вільним від страху, від смерті. Смерті, яка, власне, походить з гріха.
бути вільним, як Він, як Ісус. Особливо під час Євхаристії ми досвідчуємо того, що Ісус є нашим братом, як говорить сьогодні послання до євреїв. Він є братом, який став подібним до нас, щоб, власне, звільнити нас від гріха, звільнити нас від страху. І вже від того моменту, коли ми стали спасенними, можемо дивитися на небо, тобто підвести голову, дивитися на небо в обличчя Господа, не як боягузи, не скриваючи те, що ми отримали, але навпаки, поширюючи. Ця спільнота, про яку я говорив, спільнота французька, скажімо так коротко, яка живе в центрі міста для того, щоб вчити це місто справжньої молитви, також і для нас є викликом, щоб ми вміли так жити. Поширюючи в наших середовищах цю необхідність щоденної медитації, щоденної адорації, причастя, тобто особистого перебування з Господом, який пізніше нас заведе на цю пошту, скажімо. Тобто заведе нас туди, куди Він нас хоче мати. І це буде дорога, можемо сказати, коротка, але дорога, яку треба пройти, ну, власне, до серця людини. Це Святіший Отець, Святий Іоанн Павло ІІ в посланні до хворих говорив, що дорогою церкви є людина. Дорогою церкви є людина, дорогою спільноти є людина, дорогою апостольства є людина. І коли ми це зрозуміємо, коли ми справді, так, в своєму серці приймемо цю дорогу, яка веде через серце, найвперше наше особисте, але також і пізніше через серце людей, тоді станемо наслідовниками Ісуса Христа. Амінь. Богу подяка.